Усіх вітаю, любі друзі! В цьому випуску збірна України відмовилася грати в Польщі. Полісся готує гучний трансфер центрального півзахисника. Руслан Малиновський змінює команду. Динамо Київ поступилася гібралтарцям у боротьбі за плей-офф Ліги Конференції. Любі друзі, підтримайте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Збірна України офіційно покидає Польщу та буде проводити домашні матчі в іншій країні. Національна збірна України визначилася з місцем проведення потенційних матчів плей-офф кваліфікації на чемпіонат світу 26-го року. Виконавчий комітет УАФ ухвалив рішення проводити поєдинки в Іспанії у Валенсії на домашній арені футбольного клубу «Леванте», яка вміщує 26 тисяч вболівальників. Перед ухваленням рішенням було розглянуто кілька варіантів. І з огляду на логістику, інфраструктуру та умови для команди Сергія Реброва обрали саме Іспанію. Нагадаємо, 26 березня збірна України в півфіналі плей-офф прийме Швецію. У разі перемоги 31 березня на цій же арені команда Реброва зіграє з переможцем пари Польща-Албанія. На перший погляд, рішення про проведення матчів плей-офф в Іспанії виглядають досить контроверсійним. Однак, якщо так подумати, то це не найгірший варіант. Зрозуміло, що грати в Польщі немає сенсу. В умовній Чехії чи Німеччині також дуже багато поляків. І трибуни б на матчі не були б однозначно українськими. А от в Іспанію полякам добратися важче, хоча й наших фанів там теж не так багато, як в Центральній Європі. Але, мабуть, для Сергія Реброва, який мешкає в Іспанії, це був найоптимальніший варіант. Що ж, тепер саме Ребров і буде відповідати за це рішення разом із Шевченко. Нагадаємо, що майже рік тому збірна в Іспанії декласувала Бельгію в Лізі нації, а тому ця країна поки є фартовою для синьо-жовтих. Друзі, якщо хочете, щоб Україна якнайшвидше грала домашні матчі у себе вдома, в Києві, Харкові, Львові або Одесі, то поставте лайк цьому відео. Один з найбільших талантів українського футболу близький до того, щоб покинути Динамо Київ. Півзахисник Динамо Валентин Рубчинський може залишити київську команду у зимове трансферне вікно, повідомляє видання Sport.ua. За інформацією джерела, 23-річний хавбек близький до відходу. Обидві сторони не проти завершити співпрацю. Розглядається як варіант з повноцінним трансфером, так і можливість оренди. Нагадаємо, Динамо купило гравця влітку минулого року з Дніпра-1. У поточному сезоні він провів лише 3 матчі за клуб. Кілька років тому Рубчинський подавав великі надії потенційної зірки українського футболу. Його порівнювали з Судаковим, але, на жаль, травми та недовіра з боку Шовковського зіграли погану роль з Валентином. І він перетворився на глибокого резервіста Динамо, який програє конкуренцію не тільки слабкому та немотивованому Шапаренку, але й навіть Яцику. І найкращим рішенням як для клуба, так і для самого гравця був би трансфер уже цієї зими. Рубчинському треба ігрова практика, і майже всі клуби УПЛ на кшталт ЛНЗ, Полісся, Колоса, Кривбаса чи Металіста 1925 змогли б нею забезпечити українця. Тим паче, у нас є гарний приклад Брагару, який після того, як покинув Динамо, зумів заграти в Поліссі. Чому Валентину не повторити долю свого екс-одноклубника? Друзі, а чи хотіли ви побачити Рубчинського в Поліссі? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. Динамо Київ офіційно втратило усі шанси на плей-офф Ліги Конференції. 11 грудня були зіграні матчі 5-го туру загального етапу Ліги Конференції. У цей день Динамо на виїзді поступилося Фіорентині з рахунком 1-2. Після цієї гри в Активікіан залишилося 3 залікові бали за підсумками 5 зіграних матчів. Після завершення всіх ігор туру у турнірній таблиці Динамо зараз посідає 28 місце. 24 місце, яке дозволяє грати у плей-офф, посідає гібралтарський клуб Lincoln Red Imps, який має у своєму активі 7 очок. Таким чином, Динамо втратило навіть математичні шанси наздогнати гібралтарського гранду. А це означає, що кияни достроково втратили можливість грати навесні у Єврокубках. А от інший український клуб «Шахтар» в гостях обіграв мальтійський Хамрон Спартанс 2-0. По завершенні всіх ігор 5-го туру Ліги Конференції гірники мають самі активи 12 очок та йдуть на другій позиції в турнірній таблиці. Донечани випереджають 25-й Кубс на 5 балів, а тому «Шахтар» вже гарантував собі Єврокубкову весну. Водночас «Шахтар» випереджає 9-й Крістал Пелес на 3 очки. Гірникам потрібно в останньому турі не програти хорватській Рієці, щоб залишитися у топ-8 та гарантувати собі автоматичний вихід до 1/8 фіналу Ліги Конференції. Після матчу 5-го туру Ліги Конференції Україна не зуміла наздогнати своїх конкурентів у таблиці коефіцієнтів УЄФА. Україна залишилася на 25-му місці.
Українські клуби цього сезону за підсумками кваліфікації Єврокубків і 5-го туру загального етапу Ліги конференцій набрали 5,250 тисячних балів. Більшість цих балів на рахунку Шахтаря, який залишається єдиним представником від України на Євроарені. Цей сезон вкотре показав слабкість нашої ліги та нашого футболу. На жаль, наші команди зараз не конкурентні навіть на фоні середняків чеського, польського чи кіпрського футболу. Та що там казати, навіть вірмени та гібралтарці вище в турнірній таблиці, аніж наш чемпіон Динамо. На жаль, наші амбітні клуби, такі як Полісся та інші, теж не вражають, і вже котрий рік не можуть вийти в груповий етап. І допоки ми не будемо стабільно мати по 3-4 клуби восени на групових етапах, та поки Динамо не зуміє вийти з кризи, то наш максимум – це є боротьба за 25-те місце в таблиці коефіцієнтів. Адже ті самі поляки, австрійці або чехи стабільно грають в Єврокубках кожного року. Хоча пригадаємо, що нещодавно ми ще боролися за топ-6. Але як ми бачимо, зараз наш футбол – це відображення усього того, що відбувається в нашій країні. Друзі, якщо вважаєте ганьбою виступ Динамо Київ в Єврокубках в цьому сезоні, то поставте лайк цьому відео. Український тренер отримав дискваліфікацію. Контрольно-дисциплінарний комітет УАФ покарав головного тренера Полісся Руслана Ротаня за підсумками виїзного матчу 15-го туру УПЛ проти Руха. Про це повідомляє портал «Та то таке». За інформацією джерела, 44-річний спеціаліст був оштрафований на 200 тисяч гривень та дискваліфікований на 5 матчів, 2 з яких будуть умовно. Все це було за неспортивну поведінку головного тренера, який сперечався та накричав на арбітра. Зазначається, що це рекордний фінансовий штраф для тренера в історії УПЛ. Лідер збірної України близький до того, щоб покинути свій нинішній клуб. Центральний півзахисник Дженоа Руслан Малиновський покине команду наступного літа вільним агентом після завершення строку дії контракту, повідомляє журналіст Бен Джейкобс. За інформацією джерела, 32-річний українець не проти залишитися в Італії. Ним цікавляться інші клуби Серія А, серед яких гранди Ювентус і Інтер, які слідкували за ним протягом останніх тижнів. Нагадаємо, що Дженоа купив хавбека з Марселя за 7 мільйонів євро влітку 23-го року. У поточному сезоні Малиновський провів за італійський клуб 13 матчів, забив 2 голи та віддав 1 асист за команду Де Росі. Цікаво, що сам Руслан до цього неодноразово заявляв про те, що не проти завершити кар'єру в УПЛ у складі Житомирського Полісся, але, схоже, до цього в Малиновського є ще непоганий шанс пограти 2-3 роки в одному з грандіїв італійського футболу. Якщо у Малиновського є пропозиція від Інтеру, то треба особливо довго не думати та приймати цей варіант. Інтер славиться тим, що підписує ветеранів вільними агентами. Ті самі Чалхонолу або Мхітарян – це яскравий приклад цьому твердженню. І Малиновський міг би непогано вписатися в цей список, та навіть стати гравцем старту Інтера, враховуючи вік вище названих гравців. А пограти в ОПЛ Руслан ще встигне. Той самий Ярмоленко повернувся в Динамо і зараз в свої 36 ще непогано виглядає в нашій лізі. І це при тому, що він вінгер, а гравці центру поля зазвичай виступають на високому рівні трохи довше. А тому в умовні 35-36 Маліна теж може зіграти за Полісся. А поки ще є час, то треба спробувати себе на дійсно топ-рівні. Тим паче своєю ігровою кар'єрою Руслан на це точно заслужив. Друзі, якщо б хотіли побачити Малиновського в Інтері, то поставте лайк цьому відео. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, вам за ефір. Поставте у деска свій лайк та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.